Кому війна, а кому намагання закріпити свій рейтинг і розмови про вибори. Ми з вами робимо все для того, щоб Україна перемогла, для того, щоб забезпечити наші збройні сили, для того, щоб відновити нашу економіку, для того, щоб нас підтримували на міжнародній арені. А от влада займається незрозуміло чим. Вони вже декілька місяців поспіль качають українське суспільство на рівні питання про майбутні вибори. Навіть президенту не вистачає здорового глузду і сміливості сказати, що виборів не може відбутися. Я розумію, що є бажання закріпити свій рейтинг. Я розумію про те, що дуже подобається влада і хочеться продовжити її назавжди. Але є речі, які важливіші, ніж твої бажання або твоя влада. Це твоя держава. Ну, щонайменше, то для мене, я сподіваюся, що для всіх інших так само. Повертаючись до запитання виборів, є дуже багато аспектів, які роблять цей процес під час воєнного стану просто неможливим. Але давайте поговоримо про три основних. Перше, жоден з політиків, який сьогодні розповідає про майбутні вибори, не може гарантувати вам, вашим близьким, вашим дітям, вашим родичам, безпеку під час проведення виборів. Взагалі, від слова абсолютно. Друге, це питання того, що багато наших з вами громадян переїхали. Вони сьогодні мешкають не в тих територіях, в яких мешкали до повномасштабного вторгнення. Вони є в ВПО або навіть поїхали за кордон. І сьогодні провести вибори по діючій системі виборчій, ну, майже неможливо. Та й реєстрів немає, тобто розуміння, де хто знаходиться. Ті, хто знаходиться за кордоном, вони не зможуть доїхати до виборчих дільниць, тому що дільниці відкриваються або в посольствах, або в консульствах. І той наплив людей, які приїхали, їдуть на ці дільниці, він фактично унеможливує проведення таких виборів. Лише в Польщі таких 1,5 мільйона. Якщо ми продовжуємо з вами занурюватись цю тему, то у влади є ще одна геніальна ідея – це проведення виборів за електронною системою в системі «Дія». Ну, дивіться. Ви всі пам'ятаєте, як Януковича намагалися зробити президентом у 2004 році. Потім стало відомо, що був паралельний сервер Клюєва, який все підраховував і давав не ту інформацію, яка є насправді. Так от, все це в порівнянні з Дією буде просто дитячими забавками і квіточками. Тому що лише дві країни в світі мають електронну систему виборів. Це Естонія, де живе 1,7 мільйона громадян, виборців ще менше, і навіть там є проблеми. А друга недодержава – це Росія. Росія проводить вибори за електронною системою. І повірте мені, я впевнений, що нашим захисникам, вам, мені, всім адекватним людям, ну не хотілося б жити в таких же правових режимах, в яких живе Росія. Вірніше, в відсутності таких режимів. В диктаторському строї, в тому, що буде просто намальовано на сайті «Дія», що не можна буде перевірити, що не можна буде проконтролювати. Це будуть не вибори, а просто призначення зручних на посади президента, народних депутатів тощо. Є ще одна дуже важлива проблема. Це те, що у виборах не зможуть прийняти участь наші з вами захисники. Тому що вони знаходяться на лінії фронту, забезпечення проведення виборів там буде неможливо. І ключова проблема не лише в тому, що вони не зможуть проголосувати, ключова проблема в іншому. Вони не зможуть прийняти участь у виборах в якості кандидатів. Це означає, що люди, які віддають своє життя, здоров'я, роблять все для того, щоб ця держава зберіглася і перемогла у війні, не зможуть впливати на майбутнє цієї країни. Там дуже багато фахових людей, які хочуть справедливості в цій країні для того, щоб прийти до влади і прийти на ті чи інші посади і відновлювати Україну. І я впевнений, що так вважає 95% наших з вами громадян. На жаль, влада в цю цифру не потрапляє. Але ми зробимо все для того, щоб захистити демократію і захистити права наших захисників.